Через війну цьогоріч місцеві пляжі офіційно не відкривали, але містяни не пропускають можливості проводити вільний час біля водоймищ. Тож криворізькі рятувальники розказали містянам, як безпечно поводити себе на воді та як врятувати людину, яка щойно потонула. Пані Світлана – одна із перших, хто зацікавився майстер-класом від ДСНСників та медиків. 45-річна жінка приходить відпочивати на місцеві водоймища щоліто вже близько 5 років поспіль. Говорить, майстер-клас дуже корисний. Жінка вже одного разу бачила, як йшла під воду людина, але як її врятувати – не знала. Мені дуже сподобалося, тому що іноді ми знаємо теоретично, як це робити, практично ми не знаємо. Іноді ми можемо зашкодити, коли людина… Коли з людиною трапляється лихо, ми іноді не знаємо, як себе вести. Хтось стоїть, просто спостерігає, хтось робить шкоду, хтось може вбити ненавмисно. Але от сьогодні пошагово, покроково нам медик розповіла, як себе вести. Дітей біля цієї водойми багато. І хоча вони прийшли з батьками, які несуть за них відповідальність, зайвий раз обізнаність малечі у поведінці на воді перевірити рятувальники мали. Їм же роздали пам'ятки. Як ви вважаєте, як потрібно купатися в такій водоймі? Ви знаєте, яке там дно? Ну, таке, якщо залазиш, там воно таке маленьке, а коли ти чуть подальше, воно вже вниз опускається. Угу. Десь ось так. Ну, батьки контролюють, як ви спускаєтесь у воду? Ну, я не так далеко захожу. А далі найцікавіше. Представниця Червоного Хреста наочно продемонструвала, що саме потрібно робити із потопельником у першу чергу, коли той наковтався води. Ми відкриваємо дихальні шляхи людини для того, щоб перевірити дихання. Привідкриваємо рот. Якщо в роті щось є, якісь сторонні предмети, одним рухом ми прибираємо все з рота. Відкриваємо дихальні шляхи і перевіряємо дихання людини. На грудну клітину вкладемо руку і рахуємо, до 10 має бути не менше 2 вільних вдихів. Після очистки дихальних шляхів потопаючого потрібно зробити йому 2-3 повільних вдихи рот у рот. А якщо повітря не проходить у легені постраждалого, зробити 6-10 поштовхів руками над грудиною. Після цього за необхідністю повторити процедуру для прочистки легень. Якщо після цього потопельник не почав дихати самостійно та не з'явився пульс, варто переходити до непрямого масажу серця. Для цього натискають на грудину з частотою 100-120 разів на хвилину. Так, щоб грудина зміщувалась вниз на 4-5 сантиметрів. Людина, яка тонеть, особливо дитина, вона не кричить. Тобто мають дорослі спостерігати за дітьми і не залишати їх самостійно. Якщо побачили, що хтось перебуває під водою, витягуємо як можна швидше. Якщо якесь це на морі, шторм або що, неможливо самостійно, викликаємо фахівців. У нас поряд тут служба ДСНС, фахівців, які витягнуть людину з води. Наразі офіційно підготовлених та обстежених місць відпочинку біля водоймищ у Кривому Розі немає. Не чергуватимуть там водолази та рятувальники. Усьому завадила війна. Проте, незважаючи на це, люди все одно заходять у воду. Тому ДСНСники і вийшли на таку профілактичну акцію, аби нагадати дорослим та дітям про те, що під час війни безпека відпочинку біля води – це повністю їх відповідальність. В зв'язку з тим, що у нас зараз воєнний стан і жодне місце на воді не визначено як офіційно пляж або місце відпочинку біля води в нашому місці. Ми пояснювали нашим мешканцям, гостям нашого міста про те, що несанкціоновані місця біля води – це є небезпека. В яких планах це небезпека? Перш за все, якщо це лунає повітряна тривога, немає укриттів. По-друге, дно цих водойм, воно водолазами не перевірено. Втретє, тут немає, не виставлено постів рятувальних, тобто немає спостерігачів, які б постійно за вами наблюдали, контролювали цей процес. Найближчим часом рятувальники та медики міста завітають на усі найпопулярніші місця відпочинку криворізців біля водойм з такими пізнавальними майстер-класами. Владислава Рудіюк, Олександр Довженка, Перший міський.